9 в Україні. Підсумовуємо головні події цього ранку. Мене звати Ольга Сас. Вітаю. Четверо українських військових були поранені минулої доби на сході. Бойовики майже 40 разів відкривали вогонь по позиціях об'єднаних сил. Біля Голубівського на Луганщині російські окупанти з мінометів обстріляли цивільний мікроавтобус. Дивом обійшлося без постраждалих. Найактивніше ворог поводився біля Кримського і Новотошківського, атакував з великокаліберних мінометів. А біля Водяного і Лебединського бойовики випустили щонайменше 85 мін та снарядів. Аби не допустити противника вглиб українських територій, підрозділи об'єднаних сил вели вогонь у відповідь. Напередодні представники місії ОБСЄ навідалися до Південного селища, яке нещодавно звільнили наші військові. Для бойовиків цей візит став сигналом для припинення вогню, а для мирних жителів – можливістю спокійно виїхати або запастися харчами. Родина Олександра виїжджає з рідного селища після того, як у дім влучило кілька куль та запалювальний снаряд. Ось кусок вибили. І вона встряла. І вона звідси торчала. Це її місце було. Селище Південне звільнили у першій половині травня. Досі за нього точаться бої. Окупанти дали зелений коридор, щоб мирні жителі змогли виїхати із селища. Було сильний обстріл, і ми виїхали. Два дні нам дають на, от це, як сказати, на переїзд. Ці люди житимуть у підконтрольному Україні Торецьку. З будинку поруч вивозять 78-річну жінку Клавдію. Ми якось друг другу підтримували, жили спокійно. Не можу діти більше говорити. Бойовики постійно намагаються вибити армійців. Окуповану Горлівку після звільнення Південного наші взяли у напівкільце. Тому ворог у паніці стріляє по житлових будинках. Ежедневно почти дом горить. Читайте за 10 днів 11 будинків. Це виходить кожен день по будинку. Спалили? Да. У Південне прибули представники місії ОБСЄ. Доки вони спілкуються з місцевими, ворог веде провокаційний вогонь з кулемета. Ми чітко розуміли, що ті, хто стріляв, не хотіли, щоб ми пройшли далі, щоб ми бачили всі ті факти. Тому що вони знають, якщо ми почуємо чи побачимо, то про це повідомимо. Ми не змогли зафіксувати, хто саме відкривав вогонь. Це були попереджувальні постріли. У селищі лишається жити більше десятка людей. Військові завезли у селище воду та харчі, встановлять і електрогенератор. Тиша та зелений коридор у Південному перервалися по обіді. Геннадій Вівденко, Богдан Савруцький, Анатолій Воробей. Новини. Телеканал «Інтер» із Донецької області. Бойовика так званої ДНР затримали на Вінниччині. Чоловік раніше працював в органах МВС, а в 2014 році приєднався до бойовиків. Відомо, що він брав участь у бойових діях проти українських військових в районі Донецького аеропорту, а також наглядав за полоненими і знущався з них. Згодом чоловік втік з окупованої території, кілька разів їздив до Росії, де намагався отримати громадянство. Врешті злочинець сховався від правоохоронців в селі на Вінниччині, там його і упіймали. Європарламент обговорить справу українського політв'язня Олега Сенцова 14 червня у перший день чемпіонату світу з футболу в Росії. Про це у Твіттері повідомив брюссельський кореспондент Радіо Свобода Рікард Йозвяк. Обговорення відбудеться в рамках дебатів щодо прав людини в Росії, після чого європарламентарі ухвалять відповідну резолюцію. Нагадаю, український режисер голодує з 14 травня, вимагаючи звільнити всіх українців, яких утримують у російських тюрмах. НАТО рішуче засуджує російську агресію та повністю підтримує територіальну цілісність України. Про це заявив генсек Альянсу Енс Столтенберг під час зустрічі з міністром оборони України Степаном Полтораком. Голова українського оборонного відомства проінформував колегу про ситуацію на Донбасі та останні докази участі Росії в конфлікті. Запевнив, що Україна посилить участь в операціях НАТО і готова продовжувати практику спільних військових навчань. Столтенберг наголосив, що НАТО наполягає на необхідності виконання мінських домовленостей.
США надасть черговий транш допомоги українським військовим. Про це заявив голова Пентагону Джеймс Меттіс. За його словами, оборонна реформа в Україні нерозривно пов'язана з безпекою країн НАТО, і тому США продовжить допомагати українській армії. Свою підтримку пообіцяла і Канада. Міністр національної оборони країни Харджит Сінгсаджан наголосив, що офіційна Отава збільшить розмір фінансової допомоги. У Запоріжжі від ботулізму помер літній чоловік. Пенсіонер скуштував в'яленого карася, якого й сам приготував. Ледь живого чоловіка терміново ушпиталили, але врятувати його медики не встигли. Чому, розкажуть наші кореспонденти. До лікарні постраждалий потрапив вчасно, кажуть медики. Йому надали допомогу, але кількість токсинів в організмі була вже критичною. Він не мав тяжелу сопутствуючу патологію серця, сахарний діабет і... В принципі, родственники даже готовы были приобрести эту сыворотку, но по тяжести состояния и быстроте развития процесса не успели ввести эту сыворотку. Дістати сироватку від ботулізму можна хіба що через інтернет. В Україні її немає, як і рік тому під час епідемії. У нас було 12 пострадавших з діагнозом ботулізм. К счастью, они нашли возможность достать противоботулинемическую сыворотку, и больные были вакцинированы. Від початку року в області на ботулізм занедужало 7 людей. Один чоловік помер. Як правило, всі їли в'ялену рибу домашнього виробництва. Із риби в першу чергу должен бути винут кишечник. Це 99,9%. Что ботулизма там не будет. Если засолить рыбу с кишечником, то есть засыпается коркой соли, и доступ кислорода через сутки абсолютно прекращается. И только в этих условиях эта спора ботулизма начинает прорастать. Перші симптоми ботулізму, як при отруєнні – нудота, діарея. Потім недуга вражає центральну нервову систему. Погіршується зір, людині важко ковтати. Про небезпеку продавці в'яленої риби на ринках добре знають. Тож, побачивши нашу камеру, одразу прикривають свій товар. Не треба відкривати, чого відкривати. Чоловік просив не відкривати. Зачем я показую? Там он магазин є. А потім і взагалі тікають з рибою. Там он люди зараз прийдуть, відберуть. Все, ребята, цирк закінчився. Про ботулізм знають і завзяті рибалки. Пан Микола заради карася на берег Дніпра приходить щодня. Я вмію її робити. Я 17 років на флоті служив. З рибою я на ти, можна сказати. Тому совет такий, що якщо не знаєш, не берись і не покупай на базарі. Медики ж укотре радять взагалі відмовитись від в'яленої риби. Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, новини, телеканал «Інтер», Запоріжжя. Лісову пожежу в зоні відчуження ліквідовано. Напередодні ввечері пожежники загасили останні ділянки загорання, повідомили в ДСНС. До операції були залучені 138 вогнеборців, 25 одиниць техніки та авіація. Радіаційний фон у Києві, Чорнобилі та на самій станції у межах норми. Нагадаю, суха трава спалахнула у лісовому масиві зони відчуження 5 червня. Поліція порушила кримінальне провадження, розглядають версію підпалу. А на Волині зловили митників, які брали хабарі за везення машин на європейських номерах. Інспектора та одного з керівників затримали на пункті пропуску Піща на кордоні з Білоруссю. Слідство з'ясувало, що за 2 роки здирники провернули 6 махінацій та заробили понад $2000. Правоохоронці тепер перевіряють інших працівників митної та прикордонної служб, які можуть бути причетні до здирництва. Псевдо-СБУшників-вимагачів затримали на Запоріжжі. Зловмисники створювали штучні конфлікти з місцевими підприємцями, потім вимагали від них гроші. Якщо ті відмовлялись платити, погрожували, що закриють бізнес, покалічать або вб'ють. Банду здирників затримали на Гарячому під час спецоперації, коли шахраї виманювали в чергового підприємця $80 000. Їм загрожує до 12 років тюрми. Стоки зі столичної перукарні у підвалі житлового будинку. Мешканці запевняють, орендатори незаконно врізали труби в загальну каналізацію. І тепер їхній будинок постійно підтоплює. Докладніше, Анастасія Старовойт. Це відео зняли мешканці однієї зі столичних багатоповерхівок. У підвалі з частини труби в стелі просто на підлогу стікає вода. Ось ця дірочка прекрасна із цього.
по которой снимают, ну, по которой сливается. Я так понимаю, что оно должно вот так вот, вот здесь вот смыкаться это, ну, перемычечку сделать не догадались. Люди розповідають, це стоки з перукарні, розташованої в їхньому будинку. Основний орендар приміщення здав частину в суборенду. Про каналізацію при цьому сторони не подумали. Не може в салоні красоти відбуватися так, що приходить людина, моє голову, а каналізація зливається в підвал приміщення. Страшно зайти, там стоїть вода, там ростуть гриби, там розпространяється как бы, інфекція, неізвісна яка. Ще повезло нам, що у нас как бы, нет ротавірусів, тому що труби всі перфорировані, вони текуть. Основний орендар нас запевнив, з комунікаціями все гаразд. Він тут уже понад 20 років та про таку проблему чує вперше. Чому ж тепер вода збирається у підвалі? Я, по-перше, це ви мені сказали, до мене ніхто не підходив, я там постійно кожен день до обіду на місці, і я тільки від вас чую. Мешканці ж кажуть, не знати про аварійні труби в підвалі орендар не міг. Неоднократно как бы общались с арендатором и по поводу замены труб, просто поскольку у нас стояк вместе с этой парикмахерской один, когда меняли трубы вместе с ними, то есть я пытался с ним там что-то разговаривать, ничего у меня не получилось. До того ж побоюються, що комунальні платежі сплачують не лише за себе. Сколько как бы платят вот эти вот ребята, которые это все арендуют, и как им платежки выставляются, как у них этот свет учитывается, как у них учитывается вода, мы не знаем. Потому что у нас есть очень большие подозрения, что свет вот этот вот, который они выжигают, разбивается на все, вода разбивается на тех людей, у которых счетчиков нет. Телефоном основной орендар нас запевнив, проблему ликвидує. Якщо ж ні, мешканці будинку погрожують позиватися до суду. Анастасія Старовой, Сергій Єрьомінко, новини, телеканал Інтер. На Вінниччині селяни збирають кошти, щоб відновити хату, де провів дитинство відомий український композитор Микола Леонтович. Чи справді там жив автор славетного Щедрика та які факти перетворили будівлю на об'єкт краєзнавчих дискусій, дізнавалася Юлія Касян. Це напівзруйнована хата – колишній будинок сім'ї Леонтовичів, стверджують жителі села Шершні, що на Вінниччині. Батько композитора тут служив приходським священником, а сам Микола провів у цій садибі 8 дитячих років. Розповіді про сім'ю Леонтовичів у селі переповідають з покоління в покоління. А кілька років тому громада вирішила відновити будинок. Малий Леонтович зібрав маленьких таких діток, вони збиралися, він їх вчив. Вони разом співали, колядували. Тут його, казав той, тут його коріння. Колись у цьому будинку була колгоспна контора. Потім тут винаймали кімнати. Нині ж в одній його частині поштове відділення, а інша в аварійному стані. На те, що саме тут мешкав відомий композитор, вказує меморіальна табличка, встановлена 20 років тому. З Вінниці привезли і повішали цю пам'ятну доску, тільки сказали, що ми ще не встигли оформити, але це єрунда, ми її пізніше оформимо. Но ця доска так і не оформлена до цих пір. Не оформлена ані табличка, ані сама будівля, кажуть обласні краєзнавці. Та й факт того, що саме тут мешкали Леонтовичі, науковці теж ставлять під сумнів. На сьогоднішній день будинок не взятий на облік. Він нікому не належить. Щоб його подальшу долю якусь вирішувати, треба його поставити, як кажуть, на баланс і облікувати. Йому на нього потрібно виготовити паспорт. Для того, щоб виготовити паспорт, потрібна ґрунтовна історична довідка. Ми самі раді були б знайти підтвердження, що в цьому будиночку жив Леонтович. Ну, на жаль, історичні джерела, архівні джерела говорять зовсім про інше. Протягом останніх 2 років краєзнавці досліджували біографію Леонтовичів і з'ясували, їхній будинок виглядав зовсім інакше. Про це свідчать клірові відомості тих років. Будинок побудований в 1880 році. Він дерев'яний, на кам'яному основанні, критий тьосом. При ньому один сарай, погріб і остальні хазяйственні служби ветхі. За версією дослідників, автентична будівля згоріла 120 років тому. Місцеві з висновками науковців не згодні. А тому й ідею відновити садибу не полишають. Для цього вже зібрали 500 000 гривень і розробили архітектурний проект. Юлія Касян, Володимир Дєдов, новини телеканал Інтер.
Посилені заходи безпеки діють в канадській провінції Квебек. Нині там розпочинається саміт країн Великої Сімки. Вулиці патрулюють 10 тисяч правоохоронців. Спецназ та поліція в бронежилетах отримали команду заблокувати всі підходи до прес-центру. Сама ж зустріч лідерів G7 відбудеться не в самому Квебеку, а в маленькому містечку Шарлевуа. Тим часом проти зустрічі країн Великої Сімки протестують кілька сотень людей. Учасники мітингу виступають проти глобалізації. Кажуть, вона робить багатих ще багатшими, а бідних ще біднішими. Ми антикапіталісти. Ми ненавидимо G7, бо його лідери не думають про людей і їхні потреби. Їх цікавлять фінанси та економіка. А ми хочемо бачити світ, де екологів більше, ніж економістів, де немає військових конфліктів. Ми за свободу, відсутність кордонів у будь-чому. А в Сингапурі тривають приготування до саміту президента США Дональда Трампа і лідера КНДР Кім Чен Іна. Місцеві ресторани поставилися до питання творчо і оновили меню. Шеф-кухар одного з кафе прибрали анчоуси і курку з національних страв, а замінили їх американською яловичиною і північно-корейською квашеною капустою. А в іншому ресторані створили бургер з назвою «Трамп Кім». Кухарі кажуть, з такою новинкою в меню бажають, аби саміт був успішним. Зустріч Дональда Трампа та Кім Чен Іна має відбутися 12 червня на острові Сентоса. А в Британії відкрили нічний клуб у червоній телефонній будці. Це одна із британських візитівок, і нині вона вже майже не використовується. Тепер будкам намагаються знайти інше призначення. Що з цього вийшло? Дивіться самі. У містечку Кінзбридж у графстві Девон з'явився найменший у світі нічний клуб. Принаймні, так стверджують містяни, які облаштували унікальний розважальний заклад у телефонній будці. Із появою мобільного зв'язку такими будками вже майже не користуються. Тож британська телефонна компанія передає їх місцевим громадам на переобладнання. Під час засідання у мерії ми розглядали різні варіанти. Хтось пропонував висадити в будці квіти, хтось обклеїти її листівками. Від усього цього я ледь не заснув. Мені хотілося зробити щось надзвичайне. Так і з'явилася ідея нічного клубу з музикою, дзеркальною кулею та дискотечними вогнями. Принцип роботи міні-клубу простий. Ви сплачуєте 1 фунт, піднімаєте слухавку, крутите диск і можете насолоджуватися відомими треками, підтанцьовувати в дискотечному світлі, загалом чудово проводити час. Репертуар підібраний за телефонною тематикою, як от пісня «Electric Light Orchestra» «Телефонна лінія» чи гурту «Блонді» на телефоні. До незвичного нічного клубу черги шикуються і вдень. Щодо місцевих дебоширів, у мерії не переймаються. Ми поки що не вирішували питання з охороною, але ось якщо ми подивимося направо, то побачимо напис великими літерами «Поліція». Якщо хтось надумає бешкетувати, одразу опиниться у відділку. Увесь виторг незвичного розважального закладу обіцяють передавати на доброчинність. Катерина Кравець, новини телеканал «Інтер». Апарат НАСА знайшов в скелях Марса органічні молекули. Це нові докази того, що на червоній планеті існувало життя, кажуть науковці. Знахідкам близько 3 мільярдів років. Щоправда, їхнє походження встановити поки неможливо. Вчені припускають, молекули могли бути частиною живих організмів або їхньою їжею. Крім того, марсохід дослідив сезонні коливання метану в атмосфері. Цей газ також може мати біологічне походження, вважають науковці. Я бажаю вам легкої п'ятниці. О 12-й в цій студії працюватиме Ольга Бондарчук, а ми побачимося вже за тиждень. Бережіть себе.